1972 рік. Масові арешти українських інтелектуалів. На лаву підсудних один за одним саджають Василя Стуса, Івана Світличного, В'ячеслава Чорновола та інших лідерів шістдесятництва. 14 січня двері камери зачиняються за Євгеном Сварстюком. Комуністичний режим визнав його твори антирадянськими та націоналістичними. Вирок – 12 років неволі. Але він знав, грати не обмежують свободу вільної людини. Звертаюся до схильних впадати в зневіру. На сторожі національної долі стоять сили могутніші за сезонну владу. Тільки ті сили діють через людину, через гідного і сміливого громадянина, казав він. Інтелектуали Західної Європи ставили українських дисидентів за приклад. На волі Сверстюк продовжив боротьбу за незалежну Україну. Поет, літературознавець, філософ, дисидент. Сверстюк завжди був у вирі ключових подій нашої історії. Учасник ініціативної групи українських інтелектуалів 1 грудня. Оптиміст, який завжди вірив у свою країну та її людей. 13 грудня народився Євген Сверстюк. Він і нині говорить з нами. Вслухаймося. Якщо ущерть наповниш біг хвилини снагою дум, енергією дій, тоді весь світ тобі належить, сину. І більше, ти людина, сину мій.